Європейський суд у Люксембурзі скасував санкції ЄС проти Віктора Януковича. Щоправда, не всі. У прес-службі суду уточнили, персональні обмеження, запроваджені проти президента-втікача цього року, залишаються в силі і діятимуть щонайменше до березня 2020 року. Сьогоднішнє рішення суду стосується винятково скасування торішніх санкцій проти четвертого президента України, засудженого до 13 років за ґратами за державну зраду. Та навіть попри це адвокати Януковича вердикт Європейського суду назвали маленькою перемогою і заявили, оскаржуватимуть вирок про ув'язнення свого підзахисного і навіть анонсували повернення президента-втікача в Україну. Він наразі перебуває на території Російської Федерації тимчасово, і захистом здійснюються заходи, що забезпечать можливість його перебування на батьківщині. Основні завдання, які поставлені клієнтам, а саме забезпечити притягнення до відповідальності винних у здачі Криму, винних у вчиненні антиконституційного захоплення влади або державного перевороту, захистом зараз виконуються.